Довічно засуджені повинні отримати право на перерозгляд своїх справ, так вважають експерти Харківської правозахисної групи. Щоправда, мова йде лише про тих злочинців, які були засуджені радянським кримінальним кодексом. Правозахисники впевнені, що якщо в країні активно проводять процес декомунізації, то варто було б і звернути увагу на в'язнів, засуджених радянською системою. Мовляв, деякі справи були сфабриковані, а зізнання вибивались катуваннями. Як приклад, наводять історію Ігоря Вовкодава. Його засудили до найвищої міри покарання ще в Радянському Союзі. Тоді його звинуватили в організації двох вбивств. Проте сам він запевняє, що розслідування проходило з порушеннями, а зізнання вибивали силою. Достаю от мунчак от, і починає тебе бити перп'ятками. Виходить, я вішу на там ломить, от, і починає бити перп'ятками. От, опять же, те же саме, що зазнавайся в убійстві. От. Ну, скажімо так, ви знаєте, після лісу, після морозу, після снігу, що я там провів, от цілий день, то мені, в принципі, знаєте, я вже, мабуть, тут болі, то сьогодні чувствую. Експерт Харківської правозахисної групи Андрій Діденко помітив у матеріалах справи Вовкодава багато порушень. Вважає, що вони є підставою принаймні для того, аби зменшити вирок для чоловіка. Якщо подивитися на матеріали кримінальної справи і експертиз безпосередньо, то відбуваються дивні речі. Навіть не потрібно бути юристом, не потрібно бути експертом для того, щоб побачити, що вони, по-перше, різняться. Ігор Вовкодав пригадує судові засідання. Каже, що до останнього не знав, що йому конкретно інкримінують. Вважає, що суддя виніс вирок, повністю абстрагуючись від матеріалів справи. В 37-му году, да, хоча б судив людей по анонімці, да, якщо зачитують анонімку, от на вас пішов такий донос, от в чому ви обвиняєтесь? Тут навіть цього не зробили. Тобто, виходить, суддя вийшла навіть за рамки обвинительного акту. Тому що вона навіть, ну, я, в принципі, навіть не знав, за що мене судять, якщо так розібратися. Вот. Это я уже знал, когда мне вынесли приговор, что касу утопили. Переглянути справу Ігоря Вовкодава і таких, як він, наразі неможливо. Правозахисники кажуть, що це велика проблема держави. Вважають, що ситуація миттєво зміниться, якщо буде прийнятий законопроект 2033А. Він передбачає перерозгляд справ засуджених до великих термінів ув'язнення за радянським кримінальним кодексом. Зараз в парламенті знаходиться законопроект 2033А. Він чекає на друге слухання. І все ж таки хотілося б донести до народних обранців цю проблему, яка існує в нашій країні. Експерти Харківської правозахисної групи досліджують це питання, знаємо десятки таких історій і безпосередньо осіб, засуджених до довічного позбавлення волі. За законопроект уже проголосували в першому читанні, і він навіть пройшов комітетські слухання. Тому правозахисники сподіваються, що незабаром за нього проголосують в цілому, а засуджені радянським кодексом люди отримають можливість повторно відстояти свої законні права і спробувати довести вже українському суду свою невинуватість.